Слава Україні! Я тут, ніяку зброю ми не складемо. Будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти. І ми все це будемо захищати. Слава Україні! Ukraine will win. Fuck Russians. We'll kill everybody. For our land. It's our land.